на зустрічі з генеральним секретарем НАТО ми озвучили наші позиції, зокрема про необхідність укладення прямої військової угоди між Сполученими Штатами і Україною, про визнання України основним військовим союзником Сполучених Штатів поза рамками НАТО, про надання нам допомоги, зокрема, в питанні озброєння, навчання, звільнення заручників наших, які перебувають сьогодні в полоні терористів. А можете трошки розповісти, ось ви поспілкувалися з паном генсеком, а які, ймовірно, вже попередні якусь інформацію знаєте щодо нашого подальшого курсу на вступ України до НАТО, членства там? 20 років, як відписана хартія між Україною і НАТО. На превеликий жаль, на нашу думку, переважна більшість часу згаяно. За 20 років давно могли б вступити в НАТО, якби всі українські влади діяли, а не втрачали час. Сьогодні ми платимо за бездіяльність, за безвідповідальність тих політиків, які керували країною. Платимо життям наших людей. Тому ми категорично наполягаємо на тому, що ми не маємо втрачати час, а діяти. Дякую.